Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. У ці хвилини у Тернопільському кооперативному торговельно-економічному коледжі тривають навчання із надання першої медичної допомоги, повідомив викладач цього коледжу Іван Шинкарик. За його словами, студентів і викладачів навчають представники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області та молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації Тернопільського національного медичного університету. Такий захід у коледжі проводять вдруге. Там перебуває наша знімальна група. Більше ми розповімо о 17-й годині. У важкому стані перебуває 53-річний чоловік, який вчора обгорів під час пожежі у будинку в селі Дунів Заліщицького району. У травмованого 80% опіків тіла. Він не при свідомості, йому підключили штучне дихання, повідомив головний лікар Заліщицької районної лікарні Василь Оскоріб. Бригаду медиків на місце пожежі вчора викликали о 21:05. Про це нам сьогодні повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вавчук. За її словами, у чоловіка були опіки тіла 2-3 ступеня. Пожежа виникла через те, що він необережно поводився із цигарками, які палив у домі. І вже за годину у Тернопільському міськрайонному суді мають слухати справу про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Зокрема, планують прослухати аудіозаписи телефонних розмов Олени Цимбалюк, дружини обвинувачуваного Олексія Цимбалюка. Ці записи мали слухати на попередньому засіданні 16 квітня. Це саме кадри з цього попереднього засідання, але тоді лише зачитали розшифровані записи телефонних розмов і засідання перенесли через стан здоров'я одного із обвинувачуваних. 2 квітня 2018 року Зборівський райсуд оголосив вирок організатору вбивства Олександру Закутньому та виконавцю Максиму Кондратенку 14 років в'язниці, виконавцю Олексію Цимбалюку 13 років, їхньому спільнику Станіславу Бабенку 4 роки ув'язнення. Усім засудженим присудили сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого. Обвинувачувані подали апеляцію. 22 березня суд продовжив термін арешту підозрюваним до 13 травня. Проти замовника вбивства порушили окреме кримінальне провадження. Віталія Ващенка побили у Кременці 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від тілесних ушкоджень він помер в реанімації місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилась дружина та двоє синів. У ці хвилини учні і вчителі Тернопільської школи номер 28 передають волонтерам громадської організації «Друзі Хатіко» для притулку для тварин у Дичкові 5 тисяч гривень, які вони зібрали під час свята сім'ї у п'ятницю. Про це повідомила учитель школи і співорганізатор Ольга Слободян. Свято сім'ї відбулося у межах всеукраїнського проєкту «Відкривай Україну». Участь у заході взяли 1200 учнів 28-ї школи, їх батьки, жителі мікрорайону «Сонячний», вихованці інших шкіл міста, представники громадських організацій «Сокіл», «Епіцентр дітям». «Відкривай Україну» – це проєкт Українського благодійного фонду «З країни в Україну», який проводять 4-й рік поспіль. Його учасники намагаються сприяти розвитку молоді України. Як це було – дивимось далі. Свято сім'ї розпочалося о 12-й годині на спортивному майданчику на території шкільного стадіону. Дружні матчі зіграли 8 команд, а це 60 гравців, серед яких учні 28-ї школи, їх батьки, жителі мікрорайону «Сонячний», учні інших шкіл міста, представники громадських організацій «Сокіл», «Епіцентр дітям». У нас в 10-й школі є група «Соціальна Реал Мадрид». Ну, ми там граємо в футбол, там всякі ще факультативи. І ну, нам сказали, що будуть змагання ці, тим ми прийшли. Дві дочки мої тут вчаться в 28-й школі, 11-10 клас. Запросили сьогодні побігати в футбол, чи не поводитися з молодіжю побігати. От ми зіграли першу гру, виграли 4-3. Я випускник цієї школи, вирішив прийти на змагання. Я кожного дня тут займаюся стадіоном і це побачив оголошення, вирішив прийти. Після футбольних матчів представники громадської організації «Сокіл» влаштували показові бої. Ми показували бій київського князя проти монгольського хана. І чому ми це показували? Для того, щоб молоде покоління не забувало своєї історії і розуміло, що історія – це цікаво. Костюми ми закупляли, самі робили деякі і закуплялися. На подвір'ї школи матері учнів організували благодійний ярмарок, на якому продавали солодощі, щоб зібрати гроші на потреби притулку для тварин у Дичкові. У мене тут навчається дівчинка в другому класі. Дитина прийшла зі школи, сказала, і ми вирішили допомогти. Між батьками обговорили, хто що робить, хто пече, хто продає. Ми принесли безе і багато.
багато тортиків. Сьогодні принесли канапки і желе, дуже швидко розбіглися, за 5 хвилин. А так є ще солодка випічка. Це дочка Ірини Макух Олександра, навчається у 2 класі. Я допомагала мамі подавати, давала цисочка, брала гроші. Я пішла купити печиво, лише мені сподобались ці тортики. Це майстер-клас для школярів із розписування мандала. Розфарбовування мандал. Це є сакральний символ, який пішов з Індії. Принцип полягає у малюванні кіл від центру до країв. Мені дуже сподобалось, і в мене все вийшло. І мені подобається особливо малювати на камінчику. На подвір'ї школи учні та педагоги організували благодійну кухню. Кошти теж збирали для притулку для тварин у Дичкові. Дуже швидко люди розбирають, вже забрали 2 казанки, залишився ще 3 зараз готується, скоро буде. З моркви, цибулі, м'яса, самого рису і чесничку дуже смачно і всі дуже хвалять. Порції коштують 20 гривень. Ініціювали свято сім'ї 10 учнів, по 2 із 7, 8, 9, 10, 11 класів та учитель Ольга Слободян. Їх підтримав увесь учнівський та педагогічний колектив школи. Наша школа бере участь у проєкті «Відкривай Україну». Умовою цього проєкту було з членами команди мають бути учні від 7 по 11 класу. Протягом, починаючи з листопада місяця, на платформі «Відкривай Україну» ми виконували безліч різних завдань. Ми зараз у фіналі 2 туру, і нашим завданням було організувати проєкт для міста. Ось, це є наш проєкт, який ми представимо конкурсному журі проєкту «Відкривай Україну», проєкт для міста. Школярі, які організували захід, самостійно визначали його мету і на що збиратимуть кошти. Ми зробили соціальне опитування і в загальному визначили, що людей не цікавить комунікація між дорослими дітьми. Тому ми вирішили зробити таке свято, щоб люди могли об'єднатися. А також людей не влаштовувало те, що є багато безпритульних тварин. І ми вирішили зібрати кошти і потім відвести їх у центр стерилізації в Дичків. Ірина Терлюк, Василь Панчук, новини. Сьогодні третій і останній день ініціативи «Підрахунок безпритульних собак» у Тернополі. З 4 травня з 7 до 9 ранку волонтери підраховували кількість безпритульних собак в обласному центрі. Для цього за допомогою спеціальної програми Тернопіль поділили на 57 секторів, які розділили між собою близько 20 людей. Повідомила зоозахисниця Людмила Чеховська. За допомогою програми для смартфону волонтери вносили в систему дані про безпритульних собак, яких зустрічали, а саме їх стать, приблизний вік, і завантажували фото тварини, розповіла зоозахисниця Людмила Чеховська. Результати будуть готові після того, як їх опрацюють. За словами Людмили Чеховської, підрахунок безпритульних собак у Тернополі ініціювали громадська організація «Вірне серце» і благодійний фонд «Вірні друзі» за допомогою міжнародної онлайн-платформи Animal ID, яка об'єднує дані про ідентифікованих тварин, їх власників та організації, які працюють з тваринами. Більше про це дивіться о 17-й годині. І в дитячій бібліотеці номер 3, що на бульварі Данила Галицького, відбудеться арт-урок «Квітка пам'яті до Дня пам'яті і примирення» о 14-й годині. Восьмикласники Тернопільської школи номер 4 планують виготовити 30 маків. Квіти роздадуть у своєму навчальному закладі 8 травня. Про це розповіла завідувач цієї бібліотеки Оксана Ясьончик. Там перебуває наша знімальна група. Більше про це ми розповімо вам о 17-й. Отож, наступний наш випуск о 17-й годині. Також наші новини переглядаєте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. Наступний наш випуск не пропустіть. До зустрічі!